Повідомлення про те, що із лісу, що між селами Русилів та Ліщинці Бучацького району возять камінь, надійшло до правоохоронців від представника громадської організації «Скеля». Даний камінь знаходився на висоті десь 1,45 м, і під кутом 45 градусів його потрібно було витягувати. Тобто хотіли дочекатися, коли буде безпосередньо сам вивіз, в який спосіб цей камінь вивозиться. За допомогою зіла автомобіля, троса, лебідки даний камінь добувався, до гори витягувалися. Вони додумалися за допомогою саней, які скользили по горі, навантажувати ці сани, прив'язувати їх тросом, робити буквою Г ніби таку петлю і зілом витягувати ніби ці сани до гори. І так декілька разів їм вдалося витягнути. На місці події слідчо-оперативна група Бучацького відділення поліції та співробітники Управління Служби безпеки України виявили непрацюючого жителя села Стінка 1965 року народження, який незаконно видобував близько одного куба каменю червоного кольору та за допомогою вантажного автомобіля марки «ЗІЛ» мав намір його вивезти. Оперативники вилучили зразки каменю, знаряддя видобутку та вантажівку. Дані факти слідчі Бучацького відділення поліції внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 240 Кримінального кодексу України «Незаконне видобування корисних копалин». Проводиться досудове розслідування.